В Україні триває додаткова імунізаційна кампанія. Медики проводять вакцинацію дорослих та дітей. Наразі щеплення можна отримати від наступних інфекцій. Проходить додаткова імунізація дорослих по АДПМ, дифтерія, правець, що ми наразі запрошуємо всіх, так само і внутрішньо переміщених осіб. Вони можуть звертатися в будь-яку з наших амбулаторій, всюди є пункти щеплень, де вони можуть безперешкодно щепитися, отримувати всі щеплення, які їм необхідно. Так само і діти, вони можуть, якщо їм якихось не вистачає з календаря щеплень вакцинацій, вони можуть ці доробити безперешкодно. Щеплення від дифтерії, правцю, кору та кашлюку можна отримати у лікувальних закладах краю. Як розповідає Леся Балега, медичні установи вдосталь забезпечені вакциною європейського виробництва. Ми досить забезпечені добре вакциною, маємо всі вакцини, практично забезпечені всіма вакцинами, які необхідні для рутинної імунізації. Так що можуть всі бажаючі підходити. Вакцини маємо різні, вакцини маємо наразі і маємо Індію, КПК маємо США. Дотримується хороший холодовий ланцюг, все дотримається згідно вимог, так як ми маємо мозку. На теренах Великолучківської громади 80% громадян наразі отримали свою дозу вакцини, відповідно до календарю профілактичних щеплень. Що можемо сказати по таким вакцинам, це основні, що ми маємо дітей більшості до року, це у нас вакцина АКДП-3 за неї рахується, відсотковий у нас виходить відсоток біля 75% вакцинованих наших дітей, які є на деклараціях у наших лікарів. Це біля, ми вище, трішки вище обласного рівня маємо відсоток, тому що в обласної ми маємо біля 60%, ми маємо досить 75 досить на цьому. По Україні це є практично 62%. Так що ми тримаємося досить, я врахую, в хороших рамках. Крім того, від 24 жовтня в Україні розпочинають вакцинацію у аптечних закладах. Днями міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко імунізувався у аптеці, чия мережа перша отримала дозвіл на проведення таких маніпуляцій. В подальшому ініціативу масштабують і на інші аптечні заклади. Сьогодні в Україні історичний момент. Дозволили робити щеплення від грипу в аптечних закладах, і ми перебуваємо в першому аптечному закладі мережі, який можна зробити щеплення. Де я особисто це зробив. Дякую всім фармацевтичним працівникам, дякую суб'єктам господарювання, що пішли на зустріч регулятору і відкрили цей кабінет щеплень. Сьогодні, щоб зробити щеплення, потрібно звернутися до лікаря, отримати рецепт, або електронний, або паперовий, прийти в аптеку, купити вакцину з послугою вакцинації, зайти в кабінет, де навчений фармацевтичний працівник за 5 хвилин зробить вам щеплення, і ви спокійно можете йти додому, бути впевненими в тому, що це є підсезон, ви захищені від грипу, який буде циркулювати зовні. Загалом у громадян є все можливе для отримання вакцини, адже імунізація – найефективніший спосіб боротьби з інфекціями.